Кожен, хто хотів бути з нею, вмирав, а винною виявилася його рідна мати. Я бачив, як у неї на секунду зникали очі, не заплющувались, а ніби порожніли зсередини, залишаючи тільки скляну невиразну поверхню, схожу на замерзлу воду, під якою вже нічого не рухається. Щоразу за день чи два до того, як черговий чоловік, що виявляв до Олесі інтерес, зникав із мого поля зору назавжди. Тоді я ще не пов'язував ці моменти між собою. Тепер, коли минули вже майже 2 роки, я не можу думати ні про що інше. Мати моя, Северина Апанасівна, роками хвилювала, що я ніяк не можу знайти собі пару. Надто сором'язливої, надто незграбне для дівчат, які тепер, за її словами, шукають зовсім не те, що варто шукати. Вона казала це щовечора, за вечерею з тією особливою материнською тривогою, яка з роками перетворюється на щось значно важче за звичайне занепокоєння. Майже на манію, майже на хворобу. Коли через двір від нас оселилася Олеся, тиха привітна дівчина років 27, з м'яким, трохи сумним поглядом, який видавав людину, що недавно пережила щось важке і ще не до кінця оговталася. Мати одразу вирішила, що це той самий випадок. І почала запрошувати сусідку на чай під приводом сусідської гостинності. І я тоді нічого не запідозрив, окрім звичайного материнського завзяття звести 2 самотніх людей. Мати тримала невеликий город, вирощувала трави, які продавала на ринку бабусям на здоров'я. Полин проти безсоння, звіробій проти нервів, материнку для заспокоєння шлунку. Звичайний буденний асортимент сільської знахарки без жодного натяку на щось темніше. Одного вечора я випадково побачив, як вона замість звичайного пакета чаю дістає з окремої, підписаної власним майже нерозбірливим почерком банки, якийсь особливий збір. Темний, майже чорний, із різким солодкувато-гірким запахом. Зовсім не схоже на м'який аромат материнського чаю. Заварюючи його для Олесі, яка на той момент скаржилась на безсоння через новий графік роботи. Того ж вечора, проводжаючи Олесю до хвіртки, я вперше побачив у ній зміну. Вона зупинилася посеред двору, застигла на кілька секунд, дивлячись просто крізь мене, з тим самим порожнім, склистим поглядом, який я потім бачитиму ще багато разів, не розуміючи його значення. Місяць того вечора висів низько над дахами, і в його світлі обличчя Олесі здалося мені раптом сірувато-блідим, майже нежиттєвим, а тінь від неї на землі довшою, ніж мало б бути за таким кутом освітлення, витягнутою вбік, ніби щось усередині неї намагалось відступити геть від власного тіла. Замить вона струснула головою, вибачилась за раптову втому і пішла додому, ніби нічого не сталося. Наступного тижня ми з Олесею почали зустрічатись. Я був щасливий настільки, наскільки, мабуть, не був за все своє доросле життя. І водночас щось у мені глибоко тривожило, відчувало неправильність цього щастя. Надто раптово, надто інтенсивно для дівчини, яка ще місяць тому ледве відповідала мені на привітання біля під'їзду. Іноді, лежачи вночі без сну, я ловив себе на думці, що це схоже не на закоханість, а на щось накинути зверху, як завелике пальто на дитину. Форма є, але зсередини порожньо. Перший дивний епізод стався за 2 тижні. Її колишній однокурсник, з яким вона лишалась просто друзями, почав писати їй повідомлення з несподіваною симпатією. Олеся розповіла мені про це сама, сміючись, тримаючи телефон у руках. І саме з тієї миті я знов побачив ту порожнечу в її очах. Коротку, на секунду-дві.
ніби хтось усередині неї на мить відвернувся, щоб прислухатись до чогось, чого не могли чути ми обоє. Одночасно з цим я почув, чи мені здалось, я досі не можу присягнутись напевно. Тихий, ледь чутний звук, схожий на шурхіт сухого листя. Хоча вікна в кімнату були зачинені, а на вулиці стояла безвітряна ніч. За 2 тижні той однокурсник загинув в аварії. Вилетів на смугу зустрічного руху на порожній дорозі, без жодної видимої причини. Я тоді списав збіг очей на втому, на погане освітлення. Але коли за списком пішов другий чоловік, сусід із першого поверху, що залишав їй квіти під дверима, я вперше по-справжньому злякався. Того вечора, коли Олеся розповідала мені про чергову недоречну увагу сусіда, я побачив не просто порожній погляд, а ще й значно гірше. Її рука, що лежала на столі, раптом стиснулась у кулак настільки сильно, що кісточки побіліли, а нігті глибоко вп'ялись у власну долоню, залишаючи червоні півмісяці. І сама Олеся, здавалось, цього навіть не помітила, продовжуючи говорити звичайним спокійним голосом, ніби тіло її діяло окремо від слів, окремо від болю, окремо від усього, що робило її живою людиною, а не оболонкою. Сусід помер у вісні через місяць. Лікар швидкою, оглядаючи тіло, знизав плечима. Здорове серце 32-річного чоловіка просто зупинилось, без жодного видимого фактору ризику, без жодного пояснення, крім того сухого канцелярського гостра серцева недостатність, яке лікарі пишуть, коли самі не знають, що сталося насправді. Третій і четвертий випадки я вже спостерігав уважно, майже нав'язливо, шукаючи ту саму мить трансу. І щоразу знаходив. За день чи 2 до чергової смерті Олеся ставала дивно тихою, відстороненою, іноді прокидалась серед ночі і довго стояла біля вікна, дивлячись у двір, не відповідаючи на моє запитання, доки сама не поверталась до ліжка, наче нічого не було. А вранці не пам'ятала цього взагалі. Одного разу, десь о 3-й ночі, я, не в змозі заснути, побачив, як вона, стоячи біля вікна, тим самим завмерлим поглядом тихо, майже нечутно, проговорює щось собі під ніс. Не слова, а швидше монотонний ритмічний наспів, схожий на той, який моя мати іноді бурмотіла над своїми травами, коли думала, що ніхто її не чує. Голос Олесі в ці моменти звучав не так, як завжди. Глибший, повільніший, ніби вимовляє звуки не вона сама, а щось, що користувалося її горлом, як позиченим інструментом. Я не наважився підійти. Стояв у темряві кімнати, дивлячись на силует нареченої, яку раптом перестав впізнавати повністю. І холод, що охопив мене тоді, не мав нічого спільного зі звичним нічним холодом квітневої ночі. Одного разу, коли я все ж не наважився обережно наблизитись, поки вона стояла в тому самому трансі, я побачив, що на підвіконні, там, де вона тримала руки, лишилися крихітні темні плями. Не бруд, не пил, а щось схоже на висохлі частинки трав, розтерті між пальцями до порошку. Хоча жодних трав у нашій спальні не було. Я витер підвіконня наступного ранку, тремтячими руками, не наважуючись розповісти про це навіть матері. 5-й чоловік. Молодий хлопець, що якось приносив їй квіти під під'їзд і зник за тиждень до того, як я побачив його фото в місцевій газеті серед некрологів, став для мене останньою краплею. Того вечора, коли Олеся мала повертатися пізно з роботи, я вирішив прослідкувати за нею здалеку, сам не знаючи навіщо, підкорюючись лише зростаючій тривозі, яку більше не міг ігнорувати. Я побачив, як вона зупинилася посеред порожньої вулиці, застигла тим самим порожнім поглядом, а потім, рухами, які і не належали жодній знайомій мені людині, плавними, надто впевненими, зовсім не властивими її звичайній ході, майже танцювальними у своїй моторошній грації,
розвернулася і попрямувала в бік старого парку, де, як я дізнався пізніше, того вечора мав бути той самий п'ятий чоловік. Вуличні ліхтарі, повз які вона проходила, мерехтіли і пригасали на секунду, коли вона наближалась, ніби електрика сама відступала перед тим, що нею керувала, а потім знову спалахували в повну силу за кілька кроків позаду неї. Я побіг за нею, кричучи її ім'я. Ноги грузли в мокрій весняній траві узбіччя. Серце калатало так, що я чув власний пульс у вухах голосніше за власний крик. Коли вона нарешті обернулася на мій голос, очі її на секунду стали повністю чорними. Жодного білка, жодної райдушки, тільки суцільна темрява, що ніби вбирала світло вуличного ліхтаря замість того, щоб відбивати його. Темряве, у якій, придивившись, я на частку миті побачив щось схоже на рух. На дрібні безформені тіні, що ворушилися у глибині цієї порожнечі, як личинки під поверхнею гнилого стовбура. Секунда, і очі знов стали звичайними, карими, наляканими, а сама Олеся, здавалось, не розуміла, як опинилася серед ночі в порожньому парку поруч зі мною, тремтячи всім тілом, ніби щойно виринула з крижаної води. Того ж вечора я вперше прямо спитав матір, що вона зробила. Вона довго мовчала, сидячи за кухонним столом, заставленим банками з травами, які раптом здались мені не безневинними ліками, а чимось значно небезпечнішим. А потім, зітхнувши, наче з полегшенням від того, що нарешті може перестати носити цей тягар мовчки, зізналась, що напоїла Олесю особливим зіллям, приготованим за старим родинним рецептом. Не зі злого умислу за її словами, а з материнської відчайдушності, бажаючи мені щастя, яке я, на її думку, ніколи б не знайшов би сам. Мати пояснила, розводячи руками, що приворотне зілля, приготовлене в такий спосіб, не просто прив'язує серце обраної дівчини до обранця. Воно оберігає це почуття від будь-якого стороннього зазіхання, роблячи саму дівчину, часто без її свідомого відома, знаряддям цього захисту. Кожен чоловік, що наближався до неї з наміром, який загрожував тому єдиному зв'язку, автоматично ставав загрозою. А зілля саме знаходило спосіб усунути загрозу, використовуючи тіло Олесі. Поки її власна свідомість спала чи була відвернута на щось інше, ховаючи саму дівчину десь у найдальшому кутку її ж власної голови, звідки вона могла лише спостерігати безсило за тим, що робили її руки. І я спитав, чи є спосіб зняти цю дію. Мати вперше за розмову опустила очі. Зізналась, що спосіб є, але вимагає того самого зілля, звареного навпаки, проти шерстя. А сама вона за старістю і слабкими руками вже не наважується братись за такий складний рецепт, який востаннє готувала ще молодою жінкою. І навіть тоді, за її словами, не все пройшло гладко. Вона не уточнила, що саме пішло не так, а я не наважився питати. Бачачи, як затремтіли її старі, порепані руки при самій згадці. І я розповів Олесі все того ж вечора, тримаючи її за руки, готовий до того, що вона більше ніколи не захоче мене бачити. Вона слухала мовчки, дедалі блідніючи, обличчя її ставало дедалі нерухомішим, ніби кожне моє слово забирало з нього ще трохи життя. А коли я закінчив, тихо сказала, що останні кілька місяців прокидалась іноді з болем у руках, з подряпинами на долонях, яких не пам'ятала, з чужим незнайомим запахом трав на власному одязі, і завжди списувала це на незручний сон, на алергію, на будь-що, тільки не на правду, яка тепер здавалась їй настільки очевидною, що вона не могла зрозуміти, як не бачила її раніше. Ми поїхали разом до знахарки в сусіднє село наступного ж дня. Дорогою обидва мовчали, тримаючись за руки так, ніби бояли, що, відпустивши, втратимо одне одного назавжди. Жінка, оглянувши принесений матір'ю зразок трав,
довго мовчала, підносячи пучок до світла, нюхаючи його, розтираючи сухе листя між пальцями з виразом, який мені не сподобався. А потім сказала, що зняти таку дію можливо, але процес довгий, болючий і не завжди повний. Частина зв'язку, яка роками живилася чужими смертями, могла, за її словами, прирости до Олесі настільки міцно, що повне звільнення вже неможливе, а спроба обірвати зв'язок надто різко може завдати шкоди самій дівчині, чиє тіло за цей час звикло функціонувати з чужою волею, вплетеною в її власне. Олеся почала проходити той ритуал очищення тижнями, місяцями, повільно, обережно, а я був поруч на кожному етапі, дивлячись, чи повертається до її очей та самопорожнеча, тримаючи її за руку під час найважчих ночей, коли вона прокидалась і з криком, не пам'ятаючи, що саме їй наснилося, тільки відчуваючи, за її словами, ніби щось усередині неї виривають з корінням, а корені встигли обвитися довкола всього, чим вона є. Одного разу посеред цього процесу вона прокинула серед ночі і розповіла мені сон. Не той самий звичний транс, а справжнє сновидіння, у якому вона бачила поле засіяне квітами, яких ніколи не існувало наяву, з важким солодковатим запахом, від якого поморочилася голова навіть у вісні. І серед того поля лежали розкидані, наче зів'ялі стебла, обличчя всіх 5 чоловіків, дивлячись у небо порожніми очима, а голос схожий на голос моєї матері, тільки старший, глибший, значно давніший за будь-який людський голос. Повторював одну фразу знову і знову. Земля повинна отримати те, що їй обіцяно, а обіцянка не завершена, поки жива хоч одна загроза. Минуло 8 місяців відтоді. Останнього чоловіка, який виявив до неї цікавість, випадковий знайомий на дні народження спільної подруги, з яким вона обмінялась лише кількома ввічливими фразами, Олеся більше не бачила, хоча він і не звертався до неї повторно. І жоден з нас двох досі не знає, чи це наша обережність урятувала його, чи ритуал очищення справді почав діяти, чи, можливо, просто пощастило. Але минулого тижня, коли Олеся прибирала стару куртку перед тим, як віддати її на благодійність, вона знайшла в кишені, куди точно нічого не клала, невеликий засушений пучок трав. Свіжий, недавно зірваний, ще вологий на дотик у місцях, де стебла були зламані, зав'язаний тим самим вузлом, який моя мати зав'язує кожен свій трав'яний збір, вузлом, якого я більше ніде, крім материнського дому, ніколи не бачив. Я дивився, як Олеся тримає той пучок у тремтячій руці, повільно піднімаючи погляд на мене, і бачив, як в очах її на одну коротку жахливу секунду знову промайнула та сама порожнеча. Неповна, не така густа, як раніше. Ніби щось, що роками жило в ній, тепер лише слабко, востаннє намагалася нагадати про свою присутність. І вона, стиснувши той пучок у кулаці так сильно, що сухі стебла тріснули, тихо запитала мене, чи готовий я допомогти їй пройти весь ритуал спочатку, ще раз, до самого кінця, скільки б це не тривало. Я сказав, що готовий, але тієї ж ночі, коли Олеся вже спала, я вийшов у двір, до старого материнського города, і побачив там, серед грядок, свіжу, щойно скопану землю, невеликою латкою, якої там не було ще вчора. І не наважився з'ясувати, що саме моя мати посадила туди цього разу.